хотів би нагадати вам один біблійний текст. Один з учнів Ісуса Христа, Іван, написав таке: «Для мене немає більшої радості, як що?» Яка це радість? Ви не знаєте цей біблійний текст? О, мені соромно за вас. Іван пише так: «Для мене немає більшої радості, ніж чути, що діти мої ходять як?» Правді. Правді. У Господі. Один перевод і правді написано, і у Господі. Друзі мої, брати і сестри, як це важливо, коли ми своїх дітей віддаємо у Божі руки. Коли ми просимо, щоб Бог охороняв їх, щоб Бог благословляв їх, вони почали навчальний рік новий, на цей новий навчальний рік, щоб Бог був охороною для них, підтримкою для них, опорою для них. Тому я надаю можливість сьогодні дитячому керівникові вашої церкви, щоб вони провели тато служіння з дітками, і потім буде особлива молитва за наших дітей. Будь ласка. Дякую, Христу, за любові і серця.
Дякую.